Боротися з неправильно припаркованими автомобілями у тернопільських дворах вирішили автономні націоналісти. Вони переконані, машинам не місце на дитячих майданчиках та тротуарах, а тому діяти обіцяють радикальними методами. Якщо машина стоїть на в'їзді в двір, якщо якась критична ситуація, то пожежна машина чи машина швидкої допомоги просто реально може не заїхати і не встигнути врятувати життя. Якщо людина не може навчитися правильно поводити себе в місті, вона просто один прекрасний день побачить свою машину на спущених шинах. Листопад, зазначає Ігор Костюк, місяць попередження. До грудня активісти проводитимуть інформаційну кампанію серед автомобілістів. Не залишатися осторонь закликають і пересічних городян. Тернополяни можуть звертатися безпосередньо в нашу спільноту ВКонтакті і надсилати фотографії, номери машин, хто де як паркується, яка в нас ситуація робиться. Різати шини у неправильно припаркованих автомобілях автономні націоналісти обіцяють вже з наступного місяця. Нагадаємо, війну так званим автохамам оголосили не лише автономні націоналісти. Ще раніше у соцмережі Facebook небайдужі тернополяни створили спільноту під назвою «Stupid Parking». Туди публікують фото машин, залишених у непризначених для цього місцях. Наразі, пояснює Ігор Костюк, вони діють окремо, однак чоловік сподівається, що співпраця є справою часу.